Овен, сьогодні до вас звернеться друг, який потребує допомоги. Але він запропонує в обмін на вашу підтримку багато більше, ніж ви можете дати йому. Тому надати посильну допомогу буде в ваших же інтересах. Тілець. Сьогодні першорядне значення матиме питання влади. І якщо ролі досі чітко не розподілені, вам може бути важко вирішити, кому варто довіряти. Вам потрібно постаратися залучити на свою сторону більше союзників. Близнюки. Сьогодні ви почнете рухатись до чогось нового і важливого. Можливо, ви навіть станете засновником якоїсь нової модної течії, самі того не бажаючи. Ваші друзі спостерігають за вами пильніше, ніж зазвичай. Рак. Ризик – не та сфера, в якій ви відчуваєте себе комфортно. І сьогодні в цьому для вас великий плюс. Саме час розкласти по поличках свої плани і приготуватися до будь-якого варіанту розвитку подій. Лев. Сьогодні ви будете набагато більш прозорливі, ніж зазвичай. Варто спробувати рушити в новому напрямку або, можливо, ще більше заглибитись в те, чим ви займаєтесь зараз. Діва. Не панікуйте, якщо відчуваєте, що ваш настрій псується, інакше лише ще більше погіршиться ситуація. На даний момент ваша енергія трохи неуважна, але дуже скоро ви прийдете в норму. Терези. Навіть якщо ви по горло зайняті роботою або домашніми справами, ви все одно отримуєте задоволення від життя, адже ви сповнені самої позитивної енергії. Ви також зможете позбутися від деяких зобов'язань. Скорпіон. Сьогодні ви опинитесь в досить напруженій ситуації, і вам потрібно зробити все, щоб вона не продовжувала розвиватися в цьому напрямку. Ви знаєте, що є спосіб зламати лід, так що робіть це. Стрілець. Зазвичай у вас не виникає жодних труднощів з тим, щоб спілкуватися з людиною, але сьогодні це може виявитися для вас нелегким завданням. Втім, спробувати все одно варто, особливо з близькими вам людьми. Козиріг. Ризик сьогодні може здатися вам привабливою справою, хоча не можна сказати, що він виявиться дуже результативним. Просто вам потрібно спробувати зробити щось нове, щоб переконатися, що все йде гладко. Водолій. Відкрийтеся і покажіть оточуючим, що ви не збираєтеся заподіяти їм шкоди. Зранку люди можуть ставитись до вас з недовірою, але все одно не зможуть чинити опір вашим висловам доброї волі. Риби. Ви дещо стурбовані тим, як далеко вас можуть завести ваші амбіції, але вам також потрібно пам'ятати і про свої численні таланти. Відмінний день для того, щоб підкріпити свої зусилля. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою. На все добре.